Політика.UA на парламентському. Мої вітання усім глядачам. Сьогодні гостя нашої студії – народний депутат України від фракції блоку Петра Порошенка Оксана Білозір. Оксано Володимирівно, я вас вітаю. Вітаю, Оксана. Цього тижня у стінах парламенту відбулися слухання на тему «Актуальні питання зовнішньої політики України». На чому наголосили ви під час свого виступу? Давайте трошки ширше візьмемо питання це обговорювати, тому що взагалі грудень місяць для України є дуже символічним місяцем. І ми скажемо, давайте сьогодні, що 1 грудня це і референдум у 25 років, де українці визначилися, що вони йдуть шляхом будівництва своєї держави. Ми скажемо, що власне і після цього референдуму і впала Російська імперія, як Радянський Союз. Тобто, фактично, ми зараз, саме в цей місяць, і підводимо підсумок величезних таких зовнішньополітичних змагань світу, Європи і в тому числі України. Тому що 25 років тому ми почали турувати свій шлях. І я, власне, на парламентських слуханнях і виступала, що якщо ми підведемо підсумок цих 25 років, маючи сьогодні війну на сході України, то ми для себе даємо чітке розуміння того, що українська еліта, по-перше, її, як української незалежної еліти, на початку 90-х не було. Це була радянська еліта, яка переформатувалася у нових зовнішньополітичних умовах, впала нам так щедро українська незалежність, і не було політичної еліти гострої, яка би ставила гостро на самому старті, на початку 90-х років, будівництво незалежної, самодостатньої української національної держави. І в нас тоді були величезні можливості, тому що ми були третя країна світу за потенціалом у військово-промисловому комплексі. А в нас наша українська націка нараховувала тоді 50 мільйонів, була однією із найбільших фактично націй і знаходилася на самих високих позиціях по освіченості. Тобто в нас на душу населення основна 80% це були люди з вищою освітою. Причому це були висококваліфіковані фахівці, які ми бачимо впродовж 25 років, основна їх частина виїхала за кордон. Тому що якщо ми говоримо, що зараз нас є 46 мільйонів, то за статистичними даними Держдепу Сполучених Штатів Америки, це ще кілька років тому, навіть в мене інформація не є така свіжа, не є сьогоднішня, але за межами України громадян, які ідентифікували, громадян світу, які ідентифікували себе причетними до України, або навіть і являються громадянами України, є понад 25 мільйонів. Шалена цифра. 25 мільйонів – це, я кому не говорю про таку цифру, всі просто кажуть, це неможливо. Але уявіть собі, що це люди, які себе ідентифікували. Це громадяни в основному інших країн, бо із цих 20 мільйонів на сьогоднішній день ця цифра коливається. І ми не раз з вами говорили про трудову міграцію саме у вашій студії. Ми говорили, що це маятникова міграція, вона плюс-мінус навіть мільйон. Це страшно. Це так говориш, це ж конкретні люди, це ж конкретні сім'ї, це конкретні долі. Але левова частина, скажімо, є людей, які є громадянами інших країн, громадянами світу. Це може бути і друге, і третє покоління. Але сам факт, що вони визначили, що їхня материнська земля – Україна, і що їхній інтерес і інтелектуальний, і духовний, і якийсь позиційний, громадянський, скажімо, є повернутий в бік України – це дуже велике досягнення. Тому, скажімо, основна частина, якщо повернемося до початку нашої розмови, ми не готові були будувати національну державу. Ми не ставили, не було еліти. Скажімо, треба віддати належне всім президентам, і президенту Кравчуку, і президенту Кучмі, і особливо президенту Віктору Ющенку в ті часи, ми говоримо про ті часи. Вони ставили ідею, вони вимагали це, вони ставили на порядок денний будівництво національної держави. Але суспільство не було готове, не було політичних проєктів, як таких, в масі. Був народний рух, який піднявся, ви пам'ятаєте, така велика хвиля була. Але вони, крім того всього, що мати великий дух патріотизму, треба бачити концептуальне бачення, як інституційно будувати таку державу. Тобто ми були не готові, можливості тоді не використали. І в результаті цього, скажімо, сьогодні ми маємо вже початок нової ері зовнішньополітичних відносин. От якраз цього приводу. Яка визначена була, буквально ще останню фразу, фактично, яка підвела підсумок. І визначення
визначила початок нової зовнішньополітичної доби, яка наступає в 17-му році. Це був Майдан. Це був Майдан 2004 року, який сколихнув і заставив суспільство думати по-інакшому, відноситися до будівництва своєї держави в собі. По-іншому, а Майдан Гідності 2014 року це якраз і поставив крапку в незворотності позиції української нації, свого забезпечення концептуального бачення свого місця в контексті світових процесів. І тут я, підводячи підсумок 25 років цієї доби, хочу наголосити на просто неймовірній діяльності президента Порошенка. Тому що в цих умовах йому вдалося за такий маленький проміжок часу в світі зробити проукраїнську коаліцію. Це, якщо ми, знаєте, можемо по-різному відноситися, як працюють сьогодні поточні там зовнішньополітичні питання, як вони вирішуються, але глобально, яка реакція. Але якщо підвести підсумок, Боже мій, про Україну я їздила, я вам скажу, я їздила і казала, є нарешті така країна Україна. Не те, що говорять, а ми створили зовнішньополітичну, світову коаліцію навколо забезпечення інтересу України. Пані Оксано, і тим не менше, ви у своєму виступі тоді сказали, що 2017 рік, він дуже сильно змінить політичний ландшафт не лише Європи, а й усього світу. Ми вже це бачимо, є свідками цих процесів, зокрема, мова йде про зміну політичних еліт. На вашу думку, чи готова до цього Україна? Адже ви говорите, що наші сьогоднішні плани можуть зовсім по-іншому виглядати у тому ж 17-му році. Власне, я оце якраз і на парламентських слуханнях хотіла на цьому закцентувати, що сьогодні ми повинні вже наперед бачити і знати, і розуміти. Народ завдання нам поставив, ми тяжко виборюємо цю позицію, ведемо війну. Наші люди, молоді, молоде покоління, яке виросло в незалежній державі, стало живим щитом. І на нас, на політиках, є сьогодні величезна відповідальність сформувати всі стратегії, сформувати всі напрямки на всіх рівнях. До речі, буквально тиждень тому президент Порошенко зустрічався із своєю фракцією, до якої я належу, і він поставив нам, депутатам, завдання. Будь ласка, максимально використовуйте свої парламентські повноваження в сфері зовнішньої політики. Налагоджуйте контакти, відкривайте нові орієнтири, маркуйте нові політичні проекти, які ви дозволяли забезпечити Україні допомогу у розбудові нашої держави і забезпечити бути українській державі. Про один із таких проєктів хотілося б сьогодні і поговорити. Цього тижня у парламенті було створено міжфракційне депутатське об'єднання «Балтійсько-Чорноморська ініціатива Міжмор'я». Ви очолили це об'єднання. Це є одна із таких паралельних чи суміжних стратегій розвитку України? Ви правильно сказали, абсолютно. Це якраз відповідь і на, скажімо, позицію президента, який зобов'язав парламент активізуватися на цьому напрямку. Але поштовхом для цього стало таке великий форум, міжнародний форум, Чорноморсько-Балтійська міжнародна ініціатива, якщо, десь так він точно називається, який проходив 1 грудня у Києві. У Києві. Організували ініціаторами цього форуму були, власне, Леонід Кучма, Леонід Кравчук, Віктор Ющенко і ще представники 9 держав, екс-президенти в основному були представлені. Це і Естонія, Литва, Латвія, це Польща, це Білорусія, це Росія. Може, когось ще випустила. Вони були, власне, ініціаторами і учасниками цього форуму. І вони зробили звернення і до міжнародної спільноти. І, наскільки я знаю, це звернення вчора було вже заслухане в Європейському парламенті, де в тому числі було проголошено про те, що і в парламенті, відповідно на цю міжнародну ініціативу, створена така міжпарламентська фракційне депутатське об'єднання, яке так і називається «Міжмор'я». Тобто, ви бачите, за два тижні накочуються такі правильні речі. Бо якщо вони речі накопичуються, накочуються, накладаються на один шлях,
значить, цей шлях правильний. Значить, ми думаємо багатогранньо, багатосторонньо і посилюємо одне одному в цьому контексті. І я знаю, що ця міжнародна ініціатива була представлена президенту Порошенку. Він дуже позитивно до цього віднісся, тому і створене таке міжфракційне об'єднання. Що ми ставимо собі за мету? Напевно, вас це в першу чергу цікавить. Ну, перше, хочу сказати, що майже всі представники всіх депутатських фракцій і депутатських груп увійшли. Це принципово. Тобто, знаєте, якщо раніше створюються в основному так міжфракційні об'єднання в форматі виключно продемократичних, проукраїнських форматів. Тут мова йде про зовнішню політику, так, тут має представлення тут бути всього парламенту. Так, Олександр. Ми якраз то ставили за завдання зробити широкий формат, охопити майже весь український парламент, і мені приємно, що дійсно воно так і сталося. Всіх є чітке розуміння, що це потрібно робити. Що ми будемо робити? Який буде наш наступний крок? Ну, по-перше, презентацію фактично без нас, але за нас вже зробили в Європейському парламенті. Він зацікавився, і ми чекаємо від них уже листів офіційних на взаємодію і окреслення плану дій. Там будуть і гуманітарні питання. Ми почнемо з гуманітарних питань. Чому? Тому що якщо міжнародні сталі організації, які ми знаємо в Україні, в Європі і в світі, вони працюють на рівні влад, то наше міжфракційне об'єднання ми хочемо робити на рівні контактів народів і спільнот. Тому що, власне, оці всі країни, які входять в Чорноморсько-Балтійську міжнародну ініціативу, це всі ці країни ризику. Ми безпосередньо ведемо війну, а ці країни в системі ризику. І ми ведемо війну як народ. Це те, що може нас об'єднати, наші спільні інтереси. Це те, що нас об'єднує. І християнські цінності нас об'єднують. Ми всі християни в цьому форматі. І спільна історія, бо ми не один раз були частиною тих самих імперій. Тобто і історія, і, скажімо, традиція політична. Тому що в 19-18 році ще Грушевський виходив з цієї ініціативи. Рівно 100 років ми фактично зараз можемо вже відзначати цих ініціатив. І хочеться, щоб зараз, ставлячи пріоритет, власне, на контакти між народами, між спільнотами, між політичними елітами, ми доповнювали таким чином формат міжнародних організацій, які діють на рівні влад і політичних завдань світу. Тобто це така системна концептуальна річ. Ми зараз напишемо відповідні листи із проханням у всіх цих країнах створити точно такі самі міжфракційні об'єднання. Щоб активізувати міжпарламентську співпрацю. Так, потім ми будемо спілкуватися. І через цей формат ми зможемо різні наші ініціативи, різні наші постанови українські, які потребують підтримки в світі, направляти. І саме ці об'єднання будуть нашими найближчими партнерами. Бо частина цих країн, вони є членами Європейського Союзу і членами Європейського парламенту. Таким чином ми додаємо нашому українському парламенті, крім представників від України, які є в міжнародних сталих організаціях, на рівні саме оцих спільнот вирішувати наші спільні питання. Є постанова, була проголосована постанова про Голодомор, вона автоматично піде, і ми вже будемо мати очевидну, неочевидну, факто, де-факто підтримку спільнот тих країн, які так само знаходяться в зоні ризику, як ми. Пані Оксано, під час слухань була озвучена ще одна ініціатива – це законопроект про інформаційно-культурне представництво України за кордоном. Що передбачає ця ініціатива? Ой, це такий цікавий законопроект. Я його виношую вже 10 років, так швидко час біжить. Ще коли я була міністром культури, я розуміла, що українську діаспору потрібно об'єднувати, тому що наша українська діаспора, я вам назвала, 25 мільйонів. Серед тих 20 мільйонів є дуже потужні люди, вони одиниці. Нехай там набереться 100 людей, але це є серйозні політики, є конгресмени, судді федеральних судів, європейські політики, актори, спортсмени світового, зі світовим ім'ям. І, крім того, є лідери громадських наших організацій, дуже серйозні,
які мають можливості спілкуватися з своїми урядами, спілкуватися з міжнародними організаціями від свого імені. Тобто і мета того, об'єднати всіх цих людей в якийсь координаційний центр. Так, і крім того, вони мають вже свої активи. Вони мають радіо, вони мають телебачення, вони мають ЗМІ, вони мають будинки, як офісні центри. Тому що це була моя ініціатива в 2005 році і Бориса Івановича Тарасюка, який тоді був міністром закордонних справ, ми спільно разом з президентом Віктором Андрійовичем Ющенком цю тему виношували, створення міжнародних культурно-інформаційних центрів як потужного рупору, бо ми сьогодні говоримо, що ми програємо гібридну інтелектуальну війну в Європі і в світі. Правильно, ми її програємо, тому що з 2005 року ці культурно-інформаційні центри, які сьогодні є, існують, вони під парасолькою і в структурі Міністерства закордонних справ, і функції, яких покладені на аташе з питань культури, не можуть розгорнути своєї діяльності. Тому що один аташе в посольстві, яке є одне на Велику Францію, на Велику Італію, на Велику Німеччину і так далі, не можуть здійснити завдання. В них ні коштів нема, ні ресурсів нема. І в нас немає можливостей чисто таких механізмів, як інституцій. Нам не вистачає ні генеральні консульства. Це дуже примітивно. І ми сьогодні, я не дуже хотіла, скажімо, критикувати Міністерство закордонних справ, бо воно не винно. На нього просто поклали ці функції, з якими він, це не його, і вони не можуть в повній мірі забезпечити те, що потрібно сьогодні Україні. Тому мій законопроект, він говорить таке, що ми створюємо нове товариство, культурно-інформаційний центр «Український дім». І це не я придумала. «Український дім», «Ukrainian House» – це є по цілому світу наші українці, які там живуть, вони вже постворювали їх. Але тут потрібно їм дати можливість стати партнерами. Бо, знаєте, піднімалося питання так само на круглому столі, який проводив так само напередодні слухань Комітету закордонних справах, проводив відповідний круглий стіл на тему популяризації там українського життя, скажімо, в всій повноті його в світі. І ми говорили про те, що наші українці приходять на наші акції як глядачі. Правильно? Якщо ми їх не залучили, не сказали, ви партнери, ви працюєте, ви заробляєте гроші, ми даємо вам все, що Україна може дати, а ви реалізовуєте, бо це ваші країни, це ваш менталітет, ваші ресурси. Якщо ви будете повноправними партнерами, ви побачите, який шалений рух прозвучати України, бачення України, політичні, економічні проекти, якісь концептуальні, політично важливі речі світові, вони будуть активними учасниками. Тільки довірте їм частину цих українських повноважень. Дуже важлива ініціатива, хочеться вірити, що вона втілиться в життя. І тому цей законопроект, він включає, що засновником цього товариства «Український дім» є українська держава, і це відноситься до парасольки Міністерства закордонних справ, а співзасновниками в країнах, де ми будемо розвивати ці культурні центри, стануть яскраві громадські організації, представники українського світу на землі. Пані Оксано, в розмові з вами не можу не згадати про обнадійливу звістку, яка прийшла цього тижня з боку Європейського Союзу. Знаємо, що профільний комітет Європарламенту нарешті погодив той механізм щодо призупинення безвізового режиму. Що це означає для безвізу з Україною і чи означає це те, що перепон вже немає? Правильно сказав Олександр. Перепон вже нема. Україна виконала все. Рішення всі превентивні до прийняття рішення про безвіз для України вирішені, всі інстанції пройдені, і єдиний запобіжний засіб, який не був ще врегульований, врегульований. Тому нам потрібно постукати так, і чекати власне засідання, на якому це буде вже як факт реалізовано. Я глибоко в цьому переконана. Мало того, ми недавно зустрічалися так само, от буквально напередодні прийняття цього рішення фракція зустрічалася з президентом Порошенком, і він просто розповідав нам, яка титанічна робота з боку української дипломатії, з боку президента була зроблена для того, щоб ми все-таки в цьому році це отримали. І я би дуже хотіла, і ми заслужили це. І вся наша зовнішньополітична машина, яка працювала на чолі з президентом, заслужила, щоб цей безвіз ми отримали в цьому році. Але
Ми ж знаємо, як працює важко бюрократична машина. Є формальні процедури. Ми можемо сьогодні говорити, що фактично, як факт, він уже є, тільки не формалізований у міжнародних документах. Пані Оксано, а якщо формальні процедури все ж таки затримуються на кілька місяців, а ми знаємо, що там є виклики і ризики, вибори у Франції, у Німеччині, чи все так безхмарно, як воно здається? Я думаю, що ні. Ну, це така мантра, яку така, скажімо, всі про це власне говорять. Чому я дуже оптимістична? Є міграційна криза. І, власне, міграційна криза стала одним із таким парканом, скажімо, який блокував ці всі наші рішення. Але є один позитивний фактор. Це наші люди, які знаходяться в Європі. На всіх рівнях. Мені особисто, як депутату, яка представляла, мені в міжнародній організації, мені особисто, як депутату, яка зустрічалася постійно і зустрічаюся, бо я, крім того всього, з 2000 року є керівником закордонного виборчого округу, єдиного системного, постійно діючого закордонного виборчого округу і маю можливість зустрічатися з і місцевими владами, де живуть і працюють наші громадяни. Нам дякують за наших українців. Вони не створюють для України жодних проблем. Мало того, вони вирішують чемно, сумлінно, не порушуючи законів країн перебування, соціальні проблеми тих держав. Для нас це проблема, але для європейських країн, де наші громадяни працюють, це дуже гарний чинник. І нещодавно, буквально позавчора, я вичитала інформацію, що у пенсійний фонд надходжень в польський пенсійний фонд, у фонд надходжень для оплати пенсій польським пенсіонерам 80% склали надходження від українських громадян, які працюють у Польщі. Хочеться вірити, що от підтвердженням всіх цих слів і розумінням з боку Європейського Союзу стане саме надання нам безвізового режиму, що стане величезним сигналом не просто для українців, а для всієї країни. Так має бути. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую. Оксана Білозір, народний депутат України, була гостею нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.